Мої хороші, і обзор зробили, і ноготки зробили, пішли в магазин Віолетта. Я вам хочу напоминати кожен день, що... Так, дівчатки, проходьте, да. Пожалуйста, давайте, проходьте, мій добрий день. Проходьте, мої красуні, проходьте, добрий день. Добрий день. Добрий день, Світуля, добрий день. Давай цьому раз, тебе цьому раз. Да, я гарна, Світулька. Ну, добрий день. Ми знаходимося в магазині Віолетта. Хочу розказати, що тут дуже великі скидки. Телепрограма, пожалуйста, оператор заходить. Я хочу вам показати, де я купляю обув. В магазині Віолетта творить чудеса. Світуля, іди до мене, Світулечка. Ти завжди хазяйка, я знаю. Коли не прийду, ти завжди треш. Це ти моя хазяйка. Це я обув Віолетта беру в магазині Віолетта. Тапочки, шльопки, да, обувь по доступним ценам, тим більше зараз дуже великі скидки. Да, на все, на літню обувь, дівчатки, я вам напоминаю, дівчатам пишіть в директ, вони все відправлять. Дивіться, тапочки, які були 900, 650, 1200, 300, так, 650, з 1200 на 650. Так, Віолетка, з 900 на 400, я ці обожнюю. Багато питають, чого у нас скидки, я вам розказую, дівчатки. Коли закінчується літо і ви хочете купити осінь, да? От люба хазяйка, да? Вона закупає вже осінь. Вона робить просто розпродаж, щоб ви купили. Вам удобно мені. Я лично хочу вам сказати, що я літню обув беру в кінці сезону. А знаєте чого? Тому що дійсно розпродаж є скидки. Я серйозно, і зимні обуви я так роблю. Правда, правда. Так що, мої хорошенькі, магазин Віолетта вас удивляє. Шльопанці, які по 250 були, зараз. А були по чому? 400. 400, 500, 400. Да. По 250 гривень такі тапотульки. Я лично люблю вообще всю обув. Хочу вам сказати, що ви дуже... Приїхати на привоз, піти в магазин. Тут Сереженька. Сереженька, йди до мене, йди. Іди, ти, звісно, я люблю, коли Сережка, я прийшла, таку, знаєте, ножку поклала, Сережка вам її взує. Да, спочатку одноразовий носочок на ножку вдіне, та потулечку взує, ви пройдетеся. Він скаже, вам удобно, да? Отак, так що, правда, правда, мої хорошенькі. Віщі я купляю на привозі, сьогодні їду до Олександри Віолетта, і мені багато пишуть. Ну, ми не віримо, що ви купляєте собі речі, сумки на привозі. Серйозно, а що привоз? На привозі самі хороші речі. Купила собі, це приїхала до Олександри, купила, да? Кросовки собі купила, тапочки, шлопанці. Чого ні? А що? А що привоз? Привоз – самий легендарний ринок у всьому світі. На привозі можна купити все. На привозі – все домашнє. Ви знаєте, от ви коли приїжджаєте на привоз, ви живете. От хто живе в місті і хоче в село, приїжджайте на привоз. Ідіть ряди, там, де Вінниця. Либо шовка приїжджає, да, з усього. І ви собі йдете, так ви думаєте, що ви йдете по привозі. Домашні яйця, домашній лучок. Одним словом, на привозі саме головне, що є ми, калорійні жінки. Я вам розказую, малосолки немає, тортиків з креветкою немає, Костя, покажи, тут вместо малосолки копчені. Дівчатки, я вас слухаю. А можна ікра китова? А тут отакі, з креветкою тортиків, немає ні одного, боже, ми продали, трошки колбаски осталось. Так, да, Костик, поки мене не було, ви молодці, так? Да? Що вам, дівчатки? Ікра китова. 700-100 грам, так. Да. Так, да, так, да, вона такі була, 700-600 грам. Рибулі немає, рибулі продали. Є, Світуля. Соус 100 гривень. Костя, 100 грам. Це у вас мед? А йди до дівчатки, покажи мед домашній, який є. Ану йди. Іди, іди. Є время в нас ще? Якщо нема время, йди покажи мед, Костик, бігун. А що по чому? Здравствуйте. Наша пасіка, Івановський район, Руська Слободка. 200 гривень літр подсолнуху. А бринзочка по чому? Бринзочка, теж Івановський район, козя і коров'я, різна є. Підходите.
Я понял, 1400. Что там у нас? Ой, Наташа, дивися. Здрасте. Да? Боже, я да, це вовше, як я на колесеньке. 100% перевертайте камеру, що я зараз на руку. Так, куди ти? Давайте, ну давайте. Слава Богу! Чуєте, я хочу сказати, яка сьогодні може бути робота? Фото-відеосйомка, все. Давай, улибаємося. А, які гарні. Давай, моя Ріта, давайте. Що я буду сьогодні? Що нам сьогодні? Сьогодні неділя, знаєте, сьогодні день відпочивати треба. Моя Любочка, де там і тебе? Давай, іди сюди. І тебе, давай. Ні, ну тут навіть не отнять. Костенька, цілую, звісно, цілую, люблю, обнімаю. Попала, напиляла. Я говорю, я вспоминаю каждый раз эту поездку с Еремчи, когда я ей купила маленький сникер да. Во Львове на вокзале. Прихожу, говорю, держи. Она мне говорит, что это такое? Что это такое? Что ты мне купила маленький сникер? Что с ним буду делать? Это так рот запачкать. Подожди, а что ты много Костенька не целуешь? Катуська, он стоїть, стесняється. Катуська, мій, катуська. Чуть-чуть легенько. Борисовна цілувала? Борисовна цілувала, так. Пройшла по цьому навіть трошки. Катусіка хотіла без камери, бо пишуть, що я до нього залицяюся так жутко. А він від неї сьогодні втікає. Так, я виключаю камеру, буду я цілюватися. Йди до мене з тими снікерами. Нам цвіти без повода і без причини. Ось, бачите, отак у мене час іде. Ніколи. А дивіться, у мене їх ціла корзинка. Я їх ставлю без водички, чесно. Вони у мене. Я взагалі цвіти люблю. Польові цвіти це самі найкращі цвіти. Я вам дякую. Одеса мої. Спасибо. А так.